Використовувати відеореєстратори водіям зась. В Україні заборонили фото та відеозйомку у авто та мототранспорті. Інформацію повідомив керівник управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України Богдан Сенек. Це для того, аби уникнути розголошення інформації про переміщення та хід виконання воєнних завдань. Ти чули? Ні. Да, чув. Ну, як ваша думка, дякую. Це добре? Ну, два слова. Чи добре це? Добре. Чому? Щоб ніхто не видів. Мене не підключено. Ні, чи чули ви, чи це правильне рішення? Правильно. Сьогодні прочитав якраз. Це правильно в тому випадку, що як мінімум не будуть показувати, де наші Збройні Сили зараз знаходяться, або де є якісь бомбардування, або ще щось. В принципі, тут, в Ужгороді, це чуть-чуть погано, бо багато поприїжджало київських і таких всяких номерів, які, ну, вроді ми, в принципі, всі здавали однакові правила дорожнього руху, але їздять вони катастрофічно, непонятно, підрізають і 50. Це чуть-чуть усложняє роботу і нашим, ну, полісменам, які, ну, коли є реєстратор, є чим доказати, що ти правий чи не правий, а тепер чуть-чуть це все буде усложняти. Але я надіюсь на те, що, ну, мене побачать, мене почують наші гості і, ну, почнуть їздити якось більш-менш по правилах і паркуватися там, де можна. Дороги загального користування, об'єкти загального призначення та інфраструктури, блокпости, укріплення, а також розташування, зосередження чи переміщення військових частин і підрозділів сил оборони фіксувати заборонено. Варто додати, це стосується усіх регіонів України, особливо тих, де відбуваються бойові дії. За порушення цієї норми передбачена відповідальність. Звертаємося до всіх водіїв та громадян з проханням дотримуватися цього обмеження. У випадку, якщо виявлятимуться порушники, вони будуть притягнуті до відповідальності і, звичайно, буде конфісковано на користь Збройних сил України ті засоби, якими проводилася відеозйомка. Слава Україні! Відповідні рішення військового командування країни доведено до очільників військових адміністрацій, аби провели роботу з громадськістю.